Двовимірність. Завис між сном та реальністю. Не можу спати, бо коли заплющую очі, продовжую бачити, але в інший бік. Дальня стінка черепа відсвічує білим. Сон не приходить. Натомість якийсь приблуда, що зветься віршем, входить до свідомості, мов у сад на світанку. Протягує покручені пальці, стискає шию, аж поки не вичавить слово, покручене і сплюндроване, як він сам. День, що є сліпою зіницею ночі, більше не прийде. Слово промовлене не пасує до жодної мови. Сидимо самотні, кількавимірні, у пустому саду, нездатні зрозуміти, хто з нас перший зацвіте раптовим світанком.